Біля місцевої амбулаторії зібрались селяни. Разом наводитимуть лад у будівлі медзакладу. Убираємо наслідки після російських прильотів, після їх тут перебування. Ми зараз все відновлювати збираємося, убираємо, не даємо, щоб у нас тут волки вили. Люди розповідають, Білозірку росіяни обстрілювали нещадно. Почали бомбити, коли наші зайшли. Да. Наші зайшли, було 18 березня зайшли, от тоді нас бомбили. Нас сильно бомбили, дуже нас бомбили. І горіли ми, все було в нас. І нашу вулицю зовсім так сильно бомбили, що все повигоріло. Страшно, дуже страшно. А до того була окупація. Ну, руські зайшли, було страшно дуже. Вони в школі були, потім ходили по селу. Півмісяця стільки загарбники були у селі. Люди жили у страху. Валентина розповідає, як ворогу вишукували на тілі сина татуювання. Ми стояли під автоматами, сина роздягли до пояса. Я дуже за нього злякалась. Він вийшов з двору, я не очікувала, що він вийде. Я думала, що нас постріляють. Було дуже страшно. Це, що їхній командир був дуже страшний такий, він все кричав, де атовці, де ваші бандерівці, ну які тут бандерівці. Білозірку захопили війська з Ордло. Спочатку сепаратисти говорили, що прийшли звільняти, а потім про помсту і ненависть. Вони приїхали, то у вас так гарно, у вас така гарна школа, у вас так тут все є. А там жінки кажуть, а від чого ж ви нас прийшли звільняти і чого нас навчити рішили? Ну, ви нас, типу, бомбили. І ми отак будемо, ми вас теж ненавидимо. У перервах між пошуками бандерівців окупанти мародерили та пиячили. Пиячили та мародерили. Танки, сильно було транспорту багато. Вони ходили через наше село як додому. Їздили там. А тоді вони в магазини ходили, тоді стали грабувати. У фермера повідібрали всі, весь транспорт, все повідібрали. Є. У нас там і одного і камази позабрали, і машини позабрали. Дем'ян показує школу, де базувались московити. Оце наша школа. І наші війська вели вогонь з танків, викурювали їх звідси. І можливо, що під цими завалами ще лежать тіла орків. Рашисти, щоб врятуватися, навіть забігали у підвали, де ховалися місцеві. Всі тікали, там ніхто не хотів воювати, там всі біжали стрімголов. І ми ж тільки забігаємо туди, спрятались, вже все, там сусіди вже все сиділи. Забігають два орка. Да. Побачили, що місцеві де прячуться, туди і поняли, що там безпечно. Забігають. Ми ж там хлопці теж були, то це стали, думаємо, якщо що, то хоча б зможемо там прикрити. А потім ці так звані вояки селянам і здавалися в полон. Видно, що молоді, перепугані, страшно було. І це ж, блін. Покидали зброю, роздягаються, під низом гражданка, достають паспорт України, підходять до мене, ми хочемо здатися. І тих много поздавалося, ми б сказали, куди йти. Щойно село деокупували, рашисти почали методично нищити Білозірку. Сильно нас бомбили. І касетними нас бомбили, скільки людей побили. Все чисто було у нас. І нашу вулицю все повигоріло, у нас і хати побомбили, і повигоріло, все повигоріло у нас. Дехто з місцевих евакуювався. 30 квітня ми поїхали, бо вже не було мочі тут сидіти. Страшно було. Але більше все ж залишилося в селі. З-поміж них і Валентина. Її син у війську, а жінка мешкає в материній хаті, бо власна розбомблена. Він побитий. Да, побитий, сильно він побитий. І що ж, нічого не вийшло на нього. А що, нема ніяких документів і нема нічого. Проте вижили в окупації та під снарядами, каже жінка, то вижимо і тепер. Дякуємо, солдати нам допомагали, на все чисто. Нас солдати ніколи не біжали, і ліки нам давали, і все. Все нам було. І так давали, і хліб давали, і картоплю давали, і нам гуманітарку давали. Нині самі жителі потроху відновлюють своє село, а допомагають їм волонтери. Наталя Сінченко, Владислав Натенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».